По-перше, робітники Миколаївського тепловозоремонтного заводу розробили унікальну технологію модернізації локомотивів та самотужки застосували її на практиці. Про які саме технології йдеться? Далі у сюжеті Олександра Гордієнка. На Миколаївському тепловозоремонтному заводі тривають заходи щодо модернізації та раціоналізації ремонтних робіт локомотивів. Цього разу інженери підійшли до справи глобально. Над розробкою проєкту працювали декілька років. Нова тепловоза проведена по усовершенствованному проекту, розроблена також Миколаївським тепловозоремонтним заводом раніше. В процесі даної модернізації на тепловозі повністю змінена силова установка тепловоза за счет применения современного дизеля компании Cummins. Здесь установлен дизель QST-30, который позволяет значительно улучшить технико-экономические показатели эксплуатации данных дизелей. Випробовуючи окремі оновлені вузли та агрегати на експериментальному локомотиві, врахувавши всі недоліки та переваги, втілили проєкт у життя. Фактично, цей локомотив сьогодні дійсно можна з гордістю представляти і говорити про те, що ця робота виконана у нас в Україні, тому що аналогічні роботи виконувалися тільки в Європі. У нас в Україні такі роботи не робив ніхто. Сучасний силовий агрегат дозволяє заощаджувати до 30% пального, а новий гвинтовий компресорний апарат має ресурс понад 100 тисяч мотогодин, що в сукупності додає локомотиву потужності. Ми устранили основні боліві точки, які є в локомотиві, і дали йому вторую жизнь. Тобто, фактично, це тепловоз, який йшов після нашої модернізації, він відповідає самим сучасним передовим європейським образцам. Наразі активно ведуться перемови з потенційними замовниками на модернізацію локомотивів. Як повідомило керівництво заводу, вже є попереднє замовлення. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.